Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ, а також на нашій YouTube-платформі. Долучайтеся до прослуховування, до перегляду, до активної участі. Підтримуйте нас своїми лайками на YouTube. А ми ж, як завжди, намагаємося говорити із бійцями з передової. Зокрема, зараз до нас долучається Валентин Черевко, кулеметник 72-ї окремої мехбригади імені Чорних Запорожців, котра тримає оборону. І я сподіваюся, що вже можна навіть говорити про наступальні операції в районі Вугледару. Отже, Валентине, мої вітання вам. Мої вітання. Слава Україні. Героям слава. Давайте розпочнемо із того, що сьогодні сказав очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Він от озвучив таку цифру, що 23 обстріли Вугледару було за минулу добу. Так відбувається щодня? Це багато, це мало, чи це якийсь середній показник? Дивіться, це, напевно, швидше можна говорити про середній показник. В даний момент в нас на фронті, ну, не те, щоб спокійно, але ситуація контрольована. Ну, в даний момент, так, слухаю. Так, а що можна сказати загалом? От ви кажете, контрольована ситуація. Як вона виглядає? Що таке зараз? Що відбувається в Вугледарі? Що на цьому напрямку? Тому що, знаєте, після великого сплеску зимового, коли там росіяни наступали, таке враження от складається загальне у людей, що начебто нічого не відбувається. Ні, ну дивіться. Кому здається, що тут нічого не відбувається, то пропоную приїхати провести тут хоча б одну сутку, 24 години, і я думаю, що думка кардинально поміняється. В даний момент тримаємо позиції, постійно знаходимося в бойовій готовності, тренуємося, чекаємо вказівок командування і готові йти в наступ, коли це буде необхідно і коли це буде продиктовано тактичною та стратегічною необхідністю. Ну, от якщо говорити про, як я сказав, цифра, 23 обстріли. Мене сьогодні так трішечки вразила ця цифра, тому що пан Кириленко, очільник, нагадую, Донецької ОВА, він саме на цьому заакцентував. Вугледар 23 рази обстріляли за добу. Якщо так перенести, то це фактично щогодини впродовж доби відбувався відповідний обстріл міста. Це, як я сказав, це якийсь усереднений показник. От така інтенсивність зберігається впродовж тривалого часу, чи це трішечки інтенсивніше, більше, щоб просто зрозуміти, бодай, от, ну, не наблизившись до ваших позицій, не побувавши у вашій шкурі, так би мовити, відчути атмосферу того, що зараз відбувається у Вугледарі. Дивіться, якщо говорити про безпосередньо позиції нульові, то це середній показник. Ну, можливо, два дні назад було трошечки тихіше, і це було 15-19 обстрілів. Сьогодні буде 23, завтра буде 30, післязавтра буде 20-15. Ну, тобто так, це середній показник, ну, можливо, трішечки вищий за середній, але трішечки вищий за середній, якщо брати динаміку останнього місяця. До цього було, звичайно, гарячіше. Динаміка останнього місяця в такому випадку. Ми бачили кілька днів, ну, з тиждень тому, навіть на карті Deep State були позначені просування. Якраз за рахунок, я так розумію, дій 72-ї мехбригади, яку ви представляєте в нашому ефірі. І в тому числі, яку ви представляєте. Так, в тому числі. Власне, ці просування, це щось тактичне, пане Валентине, чи це вже початок наступу, наприклад, на цьому напрямку, чи як це можна розуміти? Ну, дивіться, наступ триває весь час за останні там півтора-два місяця. Ситуація на фронті змінюється досить динамічно. Я би сказав, що основний удар ще попереду. Ще попереду. До речі, така цікава аналітика, я постійно її читаю і від українських оглядачів, і від західних оглядачів, всі говорять про те, що ворог зараз на суміжному до вугледарського напрямку Бердянському не надто інтенсивно так залучає резерви однієї із армій, котра там розташовується, оскільки боїться, власне, наступу українських військ по дирекції в напрямку Волновахи. Це якраз навпроти, скажімо так, Вугледара. Тобто це правда, що так ворог дещо обережно до цього всього ставиться? Ну, дивіться, тут питання треба ставити іншим чином. А чи є ворогу що залучати в повній мірі? Тобто їм, напевно, хотілося б мати якісь резерви, берегти їх. Але якщо говорити в першу чергу про якісь вмотивовані частини, я думаю, що у ворога на сьогоднішній день з цим, ну, ситуація гірша набагато, ніж на початку війни. Тобто те, що вони декларують як зберігання резервів для того, щоб витримати наші атаки, наш контрнаступ. Я думаю, що це таке маленьке лукавство, яке, в принципі, їм притаманне. І
На сьогоднішній день їх моральний стан військових, в тому числі, ну, він не дозволяє їм якісь активні дії проводити, якісь активні, навіть активні захисні дії. Я думаю, що на сьогоднішній день їм це робити все складніше і складніше. Знаєте, я зараз, пане Валентине, чую все більше таких дискусій, зокрема висловлювань від наших військових, котрим, м'яко кажучи, не подобаються такі переможні деякі повідомлення, мовляв, ну все, у ворога нема резервів, ну все, от ворог не мотивований. Проте частково ми це зараз від вас чуємо. Зрештою, в одних це викликає роздратування, а ви зараз говорите, що в них, ну, все ж таки не так все по маслу йде, як ніж по маслу, такому гарячий ніж по маслу проходить. Хотілося б зрозуміти вашу позицію. От що зараз відбувається на фронті? Якось, знаєте, з одного боку, чимало наших військових закликають до більш реалістичної картини. З іншого боку, ну, напевно, нам не потрібно занепадати духом і слухати все те, що пишуть у західній пресі, про те, що наступ іде дуже повільно, про те, що ще щось там не так відбувається. Та й загалом у нас панікерів таких багато. Де знайти цю золоту середину? Дивіться, ну, золота середина знаходиться дуже просто. Занепадати духом справді не можна, недооцінювати ворога справді не можна. Ворог хитрий, ворог підступний. Все ж таки загальний мобілізаційний ресурс, ну, по крайній мірі, той, що на папері, в них більший, ніж в нас. Але це зовсім не означає, що ми не можемо перемогти. І в ті моменти, коли в нас відбувається безпосереднє боєзіткнення, там ми перемагаємо, ну, можна сказати, майже завжди. Особливо, що якщо ми будемо говорити про, скажімо так, про зіткнення, які відбуваються за останні 2-3-4 місяці. Рано говорити про абсолютний успіх. Ми ще не звільнили всі території, які ми маємо звільнити. Але тим не менше, скажімо так, динаміка на сьогоднішній день грає на нашу користь. Вона показана на нашу користь. Я особисто так вважаю. Звичайно, недооцінювати ворога ще раз і ще раз не можна. Він є хитрий і підступний, але це, напевно, основні його в дужках сильні сторони. А в такому випадку, от якщо ви кажете, що майже в усіх боєзіткненнях ми перемагаємо, то постає, я зараз ставлю, знаєте, максимально такі, ну, дуже, гострі, можливо, питання. Недолугі запитання, але от намагаюся якось, щоб стало зрозуміло всім від вас, від бійців з передової. Наприклад, тут ви кажете так, якщо ми майже всіх бойових зіткненнях перемагаємо, то чому вони не можуть відбуватися в більшій кількості, наприклад? Не вистачає боєприпасів, не вистачає, чи потрібні якісь просто паузи робити? Ну от розкладіть нам все, як нам цивільним, по військовому, як це все відбувається, що це має бути для того, щоб було успішніше, може навіть так. Я не хочу сказати швидше, тому що, знаєте, це абсолютно справді недолуго так став запитання. Але якщо, ну, я чисто логічно ставимо, якщо ви кажете, що багато успіху у нас в кожному бойовому зіткненні, ми майже перемагаємо, то чому це не можна перемагати в більших кількостях? Що потрібно для цього? Ну, от якось так. Дивіться, тактичні паузи, вони абсолютно необхідні, вони, скажімо так, їх нам диктує сучасна воєнна доктрина. Значить, другий момент, все ж таки, що стосується артилерії, що стосується кількості снарядів, в даний момент у ворога все ще достатньо зброї. І щоб наш контрнаступ був більш ефективний, то нам абсолютно точно потрібно більше снарядів, більше дронів, більше ударних дронів, більше далекобійної артилерії. А всі західні партнери, ну, постійно про це говорять, скажімо так, що постійно йде дискусія, триває, чи треба нам давати ту кількість зброї, яку ми запитуємо. Ну, у мене тоді пропозиція всіх, хто сумнівається в тому, що чи треба нам давати тої кількості зброї, яку ми запитуємо, ну, просто кажу, на тиждень заїхати сюди на позиції, подивитися, і все стане зрозуміло. Звичайно, абсолютно точно необхідна авіація, тому що наступати без прикриття авіації, ну, це досить проблематично. Але тим не менше, навіть з такими складними завданнями ми впораємося, і впораємося в даний момент. Але для того, щоб поставити остаточну крапку, однозначно нам потрібне ще підсилення. Плюс, звичайно, замінував ворог дуже багато територій, і просування уповільнюється, тому що треба проводити певні саперні роботи на цих територіях. І в першу чергу, от знову ж таки, якщо ми говоримо про тактичні паузи, про саперні роботи, це збереження життя особового складу. Тому ніяких строків контрнаступу не було. Тобто, що означає повільно? Повільно в порівнянні з чим? Ну, тобто, це все порівняння категорії, швидко чи довго. Ну, швидко збиралися вони захопити Київ за 3 дні. Ну, ми бачимо, що в них вийшло. А то, що в них не все йде по плану, ну, мені здається, це очевидно вже навіть
самим-самим головним їх пропагандистам по самим центральним російським каналам. Тому ми не декларували, що ми звільнимо наші території впродовж, ну, наприклад, тижня. Тобто в нас на даний момент основною ціллю є збереження життя наших військових. І тому цим продиктовані оці тактичні паузи. До речі, ну, ви ж розумієте, що це нереальний сценарій, щоб, як ви кажете, от тих, хто каже, що нам не треба більше зброї, скажімо так, якісь західні депутати з умовної країни наших партнерів, їх неможливо буде загнати під вугледар, щоб вони там подивилися, відчули на собі, і тоді, можливо, змінили свою думку. Це нереальний сценарій. Але з іншого боку, от є така думка, що, в принципі, партнери зараз підтримують на такому достатньому рівні нашу війну, щоб ми могли оборонятися, але при цьому, щоб ми не могли, ну, у нас не буде, немає таких можливостей, щоб дуже інтенсивно справді наступати. Ну, тобто, окрім авіації, немає тієї достатньої кількості боєприпасів, тому що, в принципі, у світі їх немає. Чи згодні ви з тим, що от той рівень озброєнь, який у нас зараз наявний, він дозволяє забезпечувати таку собі активну оборону, але не до кінця забезпечує, наприклад, можливості наші для великих стратегічних атакувальних проривів, наступів і тому подібне? Ну, розумієте, тут історія така, що чим більше, тим ліпше. І тому говорити про те, що ви кажете, що неможливо посадити сюди на тиждень якогось депутата з якоїсь європейської країни, який виступає проти, чи там тим чи іншим чином лобіюючи ті чи інші напрямки в своїй діяльності, тормозить видачу нам зброї, ну, напевно, тоді є якісь альтернативні шляхи, тобто більше висвітлення в західній пресі, в тому числі буде сприяти тому, щоб думка абсолютної більшості людей там змінювалася, і цим депутатам, а я би назвав їх маніпуляторами, які годуються з руки Кремля, їм буде важче і важче підтримувати свою позицію і спиратися хоч на якусь суспільну думку. Тобто вони не будуть мати підтримки серед населення, ну і, можливо, також закінчить своє депутатство, свою політичну кар'єру. Тому що те, що вони зараз роблять, це абсолютний злочин не тільки проти українського народу, а проти всієї Європи, проти майбутнього Європи. Тому що якщо ми не вистоїмо, то війна посунеться далі. Це 100%, і це на сьогоднішній день, я думаю, розуміють вже всі, і ми є таким форпостом, який зараз тримає, скажімо так, вхід в Європу. Хоча йому також є Європою частиною. Я нагадую, що ми спілкуємося із Валентином Черевком, кулеметником 72-ї окремої мехбригади імені Чорних Запорожців, бригади, котра вже впродовж тривалого часу тримає оборону на Вугледарському напрямку, де могло здатися, що є пауза, але ми це, власне, питання з Валентином вже проговорили. От повертаючись до тих загальних наративів, з таким словом, ну добре, таких посилів, які зараз є від наших... Гарне слово наратив, абсолютно. Загалом існують... В сенсі того, що от я кажу, зараз все більше і більше військових пишуть, говорять, виступають із публічними позиціями щодо того, що народ, а нам ніхто не гарантував перемоги, а нам ніхто не гарантував, що ну от ми зможемо звільнити всі наші території і зробити тим паче це швидко, прямо вже і тому подібне. Ви розділяєте таку думку, що от зараз нам суспільству, ну може десь треба отверезитися, поговорити про те, що а нам, ну, направду ніхто не гарантував ніякої перемоги і може бути різний сценарій, якщо не буде докладено, не знаю, достатньо зусиль від нас, якщо не буде проведено тієї ж роботи західних ЗМІ, щоб переконати ось тих почекунів на Заході, котрі чекають за постачанням озброєння. От яка ваша думка? Ну, дивіться, що я просто не розумію навіть суті постановки такого питання, як нам хтось щось мав гарантувати. Цю перемогу гарантуємо собі ми самі, тобто український народ. І ми зараз стоїмо і боронимо свою незалежність. І дійсно, ну, в даний момент, я вважаю, відбувається остаточне формування нашої державності і зміцнення нас як нації. Нам гарантувати нашу перемогу можемо тільки ми. А західні партнери мають тверезо розуміти, що якщо ми не вистоїмо, то слідуючими на черзі будуть вони. І про гарантії, ну, про які гарантії йдеться? Можна тільки з впевненістю гарантувати, що якщо в нас не буде успіху на фронтах, то ця війна може піти далі в Європу. Оце можна гарантувати повністю.
Окей, повернімося. Ми такі дещо філософські зараз питання зачепили. Повернімося відтак до передової, до лінії фронту, про яку ви бороните разом із вашими побратимами. Це лінія Вугледар-Волноваха. Що вам відомо, пане Валентине, про ті оборонні лінії, які зараз росіяни, вочевидь, збудували не лише в районі Токмака, в районі Мелітополя або Бердянського напрямку, але, вочевидь, і в районі Волновахи. Тобто є такі зараз думки і аналітиків, і зрештою з супутникових знімків видно, що там теж дуже потужно укріплена лінія на межі Донецьк, Волноваха, Маріуполь. По суті, це ваш напрямок. Наскільки там глибоко, серйозно все заміновано? Чи можна це якось порівнювати, наприклад, із тим же Роботиним, де на Токмацькому напрямку зараз ідуть надзвичайно виснажливі та відчайдушні бої? Дивіться, в плані порівняння я ухилююся від такої відповіді, тому що мені мало відомо в даний момент про оперативну ситуацію саме на Роботино. Можна сказати, що заміновано досить багато, укріплення в них досить серйозні, окопані вони окопувалися впродовж цього часу. Тому, знову ж таки, це от питання про артилерію, про далекобійну артилерію. Так, це якраз те, що допоможе нам посунути їх далі. І врешті-решт звільнити кордони. Тобто артилерія нам необхідна, далекобійна артилерія. До речі, повертаючись до темпів наступу, от я теж зустрічаю часом коментарі у соціальних мережах, коли люди пишуть: ну окей, ми всі розуміємо, так, просуваємося, робимо, наші захисники роблять все те, що від вас можливе. Ми там підтримуємо громадянське суспільство, тил підтримуємо як можливо. От маємо ті ресурси, котрі маємо. Але чи розділяєте ви думку про те, що за ці 2-3 місяці або ще наступні 2-3 місяці росіяни можуть окопатися ще більше, ще краще, аніж це сталося до того моменту, коли ми перейшли у наступ? Чи в принципі це нереально? З тими ж таки ресурсами, повертаючись до питання, з чого починали, з тією ж мотивацією, повертаючись до питання, з якого ми починали, чи можуть вони ще за ось цей час обкопатися на умовних 5-х, 6-х, 7-х, 10-х лініях глибше, і тоді буде ще важче їх пробувати? Дивіться, в першу чергу для такого окопування їм потрібні досить значні резерви, а все ж таки резерви вони стягують на першу-другу лінію оборони, ну, чекаючи наших проривів. Це перше. А друге, навіть тими наявними засобами, які є в нас в даний момент, наголошую ще раз, ці засоби недостатні, але ми суттєво порушуємо їм логістику, і ну, в даний момент, я думаю, це мало ймовірно. Угу. Про якісь сьомі лінії, щоб йшло, ну, напевно, ні. Дуже, до речі, така конкретна. Дякую вам за таку розширену відповідь. В такому випадку, продовжуючи теж по лінії фронту, от нещодавно від українського проекту «Український свідок», українські журналістів мається на увазі, їхній сюжет вийшов саме про Вугледар, про захисників цього напрямку. І там від старшого сержанта була така фраза, яку я, перепрошую, зацитую. «Росіяни постійно несуть втрати. Не знаю, де вони беруться». Ось так говорить цей старший сержант. Вам теж так здається, що вони от начебто нізвідки з'являються? Що їх там так багато, чи як це взагалі все виглядає, цікаво зрозуміти? Ну, напевно, прям ні звідки. Їх досить велика кількість, просто ту активність, яку така кількість, якби в нас був паритет по тій же кількості, грубо кажучи, на їх там тисячу чоловік, наших тисячу чоловік, ми би могли, скажімо так, набагато більш активніше вести бойові дії. Тут якраз таки звертаємося на перший рівень про їх вмотивованість. Мала, низька мотивація особового складу їх призводить до того, що їх при досить значній кількості самого особового складу, ну, вони не ведуть таких активних, навіть, я вже не кажу про наступальних дій, навіть оборонних, навіть розвідувальних, як могли би. Тому, так, це в кінечному ітозі це трансформується в те, що ну, дійсно виведеного зі строю окупанта, ну, приходить новий, такий самий маловмотивований. Тобто, ну, ні звідки беруться. Ну, так, їх досить багато. Це велика країна, досить велика країна. Хтось каже, що Росія найбільша країна в світі. Ну, десь, напевно, це і так. Але мені би хотілося... Я чув такі радше характеристики, що це невелика, а довга країна і довга армія. Абсолютно вірно. А якщо ще... скажімо так, знати, що таке проекція Меркатора, бо що коли ми дивимося на карту, вона виглядає ну просто гігантською. Насправді вона ну вона дійсно велика, але все ж таки не така велика, як нам здається на карті. Це такий невеличкий оптичний обман. Але я хотів би, скажімо так,
виголосити таку тезу, що мені здається, що Україна все ж таки також може посперечатися з тим, що вона також велика країна і, можливо, навіть найбільша в світі. Ну, давайте самі подивимося. В нас кордони в Карпатах, тюрми були колись в Сибіру, а церкви в Канаді. Так що ми можемо ще з ними позмагатися з приводу розмірів. Слухайте, а що зараз із тими морпіхами, котрі штурмували позиції в Угледарі, позиції 72-ї бригади, 155-та, 40-ї бригади морської піхоти російські, які за от тими зимовими наступами програвали величезні танкові бої за проектом, за даними проекту Орікс, за три дні буквально росіяни тоді втратили в одному із боїв 103 одиниці броньованої техніки, це і БМП, і БТР, і танки. Відповідно, що зараз із цими бригадами? Чи вони стоять навпроти вас, чи вони вже десь відійшли? Дивіться, в якійсь мірі якась кількість цих бригад є тут недалеко від нас, але це новий набір. І якщо ми говоримо про те, що більш досвідчені їх попередники на протязі короткого часу зазнали нищівних поразок, то новий набір, я не думаю, що вони можуть досягти якогось ще більшого успіху. Тобто номінально вони є, але на сьогоднішній день, знову ж таки, вертаємося на перший рівень. Низька мотивація. Вони, мені здається, деколи навіть просто самі саботують свою роботу. Тобто вони є, але ми їх звідси виженемо. Пане Валентине, я хочу нагадати, по-перше, нашим слухачам та глядачам, що говоримо із Валентином Черевком, кулеметником 72-ї окремої мехбригади імені Чорних Запорожців. Отже, Валентине, чую від наших бійців часом таку історію, що зараз, наприклад, на фронті найбільша біда – це втратити дрон, тому що треба купу паперової роботи провести. Що велика біда – це взагалі звітуватися по якихось наших втратах. Велика біда паперова, коли, наприклад, вдається затрофеїти якусь гвинтівку, приходять люди у те, щоб на цю гвинтівку видали їм набої, а їм кажуть, а вам… Ну, як така, не положено мати таку гвинтівку, навіть попри те, що ви її затрофеїли. І повертаючись до слів нашого главкома, коли він говорить, Валерій Федорович Залужний каже, що маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. І це задача для ЗСУ – перебудуватися з маленької радянської армії. Навіть наш глядач зараз, який дивиться нас на Ютубі, Василь Карлович, пише, а чи не побільшало наших захисників паперової роботи? Ну, давайте чесно говорити, нам потрібно змінюватися. От як із цією українською паперовою армією наразі складається? Дивіться, абсолютно вірно підмічено, така проблематика існує. Можна сказати, що якась тенденція до поліпшення, звичайно, є, але потрібно робити більше. Ну, я би сказав, що однозначно це відбудеться, і однозначно це має відбутися в найкоротші строки, щоб ми могли досягти дійсно того успіху, на який ми всі очікуємо. Перевестися зі стандартів радянської армії стосовно і паперової роботи. Стосовно паперової роботи, це навіть не саме гірше, що може бути. Одним зі стандартів радянської армії є, коли ти побачив противника, доповів, отримав підтвердження і потім знищив. Якщо говорити про стандарти натівської армії, це побачив противника, знищив, доповів. Ну, тобто, отакі речі, звичайно, над цим треба працювати. Я думаю, що з таким головнокомандуючим, з такими офіцерами генерального штабу, які є в нас в даний час, оця середня ланка керівництва, яка вихована за час таки Радянського Союзу, ну, ми скоро їх переможемо. І вони або змінять свою думку і приймуть нові правила, або на їх місця прийдуть інші, ті, хто можуть працювати і йти в ногу з часом. Це ж просто, знаєте, треба справедливо зговорити. Ми говоримо про ворога, про його мотивацію, але нас є чимало внутрішніх домашніх завдань, які потрібно вирішувати. І дуже насправді дивно чути від вас, що ми переможемо той офіцерський склад, умовно кажучи, який є виходцем з радянської армії. От за вашими відчуттями, наскільки все покращилося від початку повномасштабного вторгнення і до нинішнього моменту у контексті цієї видозміни української армії? І це відповім дуже коротко, покращення є. Покращення є, але їх недостатньо, бо ж ми зможемо тільки тоді, напевно, говорити про перемогу повну над ворогом, тоді, коли в нас повністю усе зміниться. І в армії, і, звісно, що поза армією, тому що ми постійно піднімаємо в ефірах тему оборонного комплексу українського, який має краще і інтенсивніше працювати на вимогу нашої армії, і, зрештою, виробляти ті ж самі боєприпаси. Тоді, напевно, лише прийде перемога. Це якщо, от завершуючи нашу розмову, що таке терміни війни? Погодитесь?
Так, я з вами погоджуся майже повністю в тому сенсі, що ці зміни, вони однозначно мають бути все ж таки зав'язані на більш інтенсивну західну допомогу військову. Однозначно це має йти в парі з цим, і тоді строки, скажімо так, тоді вже можна буде говорити про якісь строки. Тоді в такому випадку це задача для нас, зокрема і працівників медії, щоб ми спрямовували свою увагу на зовнішню аудиторію. Наразі працюємо на внутрішню, на хвилях радіо НВ, тому що нас, шановні українці, слухають. І щойно слухали власне розповідь про вугледарський напрямок від Валентина Черевка, кулеметника 72-ї окремої мехбригади чорних запорожців. Дякую, Валентине, що ви знайшли можливість із нами поспілкувалися. Мене звати Василь Пихньо. Друзі, залишайтеся з нами на Підписуйся на канал Радіо НВ. Ось тут.